Нічого, все хорошо. Сьогодні мати сказала, буду кушати. Сьогодні будеш кушати? Да. Ну, молодець. 40-річний Михайло – боєць ЗСУ. Нині чоловік відновлюється після втрати ноги та поранень живота, які дістав під час бою на Донецькому напрямку. Це вже було пізно вечором, вже темно було, йшов дощ. Ну і теж нас поступив наказ, що сили РФ прориваються на определеному ділянці. І ми видивилися туди, і от точно вже не помню, дуже було шумно. Ілі з бросом з дрона, ілі танком. Одразу зрозуміли, що отримали поранення? Так. Ну вже я до цього бачив, похоже, своїх побратимів. Михайло із Запоріжжя. З 18 років працював поліцейським. Та коли почалася повномасштабна війна, пішов на фронт. Розповідає, спочатку воював на Запорізькому, а потім на Донецькому напрямках. Я так трошки подивлюсь, ну молодець. Живіт, на жаль, розрізаний повністю. Але мужній, мужній хлопець. До лікарні Михайла привезли у важкому стані, каже генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. І шанси на те, що боєць виживе, були мінімальні. Поранення, які супроводжувалися відірваною кінцівкою нижньою, повністю розбитий живіт, нашим лікарям вдалося уникнути перитониту. Вони з'єднали кишківник. Видали ту частину, яка була зруйнована, і дуже були великі страхи, що може бути найгірше. Врешті, після реанімації та 4 операцій, боєць потроху відновлюється. За словами лікаря, врятувати життя Михайла вдалося і завдяки своєчасній евакуації з поля бою. Це той приклад, коли в самих важких ситуаціях хлопці беруть себе в руки і роблять все можливе і неможливе, щоб видужити. Він дуже бадьоро налаштований. І сьогодні ми бачимо, що після того, як реаніматували, перелили більше 5 літрів крові, зробили всі лікувальні заходи, він виходить з важкого стану. Сам Михайло зізнається, як буде змога, повернеться до роботи в поліції. А поки чекає зустрічі з родиною, налаштовується на протезування та повне одужання. Та ну а що робити, життя ж не закінчується, продовжується далі. Анастасія Потапенко, Суспільне, новини Запоріжжя.